9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Ворог атакував на всіх напрямках. На Луганському окупанти вели вогонь з мінометів та БМП. По Мар'їнці, що під Донецьком, увечері бойовики вдарили з танка. На півдні Донеччини важкої зброї не застосовували. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Під прикриттям щільного вогню до наших опорних пунктів намагаються наблизитися ворожі диверсанти. Втім, іноді противник влаштовує стрілянину із зовсім іншою метою. Про один із таких обстрілів на західних околицях Донецька у матеріалі Ірини Баглай. Зазвичай на цю стежку не вийти, вона прострілюється. За доброї погоди, за моєю спиною вже було видно околиці Донецька та позиції бойовиків. Але зараз Мар'їнку і захоплену столицю шахтарів відділяє густий туман. Він ніби й захищає нас від ворожого ока, але водночас може і приховувати штурмові групи російських найманців. Зазвичай диверсанти ризикують підходити до цих позицій лише у темряві. Вночі найбільша можливість проходу ДРГ. Вдень ніхто не піде, тому що всі все бачать. А ночі за маскуючими властивостями місцевостями, за буграми, за кущами можна прийти ближче. Через туман на постах спостерігачів вдень із оснащенням нічного бачення. Туман погано видно. Дивимося в теплах, в туман, воно тоді хоч трошки видно. Свідченням того, що до позиції, ймовірно, наближається штурмова група противника, є стрілянина. Вогнем бойовики намагаються відволікти увагу піхотинців. З 10-ї до 12-ї, може і більше. Що? Крупне шото, 120-ка, мабуть, або 80-ка, щось таке. Бойовики випустили 10 мін, попередньо відомо 120-го калібру. Водночас вели вогонь з кулеметів та виявилося, цього разу стріляли, щоб прикрити проїзд контрабанди. До цього блокпоста можна дістатися лише перебіжками. Це вже околиці Мар'їнки. Дорога у прямій видимості ворога з району Трудівський. На шахті та териконах вогневі точки противника. Во время обстрілки, коли почав працювати їхній БМП міномет, це 82-й по нам. Хотіла приїхати в це синя копеечка там. Ми поступили інформацію, що в цій синій копеечці багато сигарет контрафактних. Ну, благодаря посту, що тут стоїть, ми його встановили. За кермом цієї автівки, нашпигованої блоками із цигарками, був місцевий мешканець. Живе поряд із блокпостом. Ну, я там живу на блокпосту. А сигарети откуда? Ну, привезли. Откуда? З тої сторони. Наші військові припускають, у перевізника була домовленість із бойовиками. Розрахунок був на те, що бійці сховаються в укриття або й займуть оборону, і блокпост лишиться без контролю. Але не вийшло. У коробках виявились цигарки, нібито українського виробництва, та лише за назвою. Акциз підробний, ксерокопія. А куриво розповіли у фіскальній службі донецьких підробників. Марка завжди йде, ну, різний номер. Після перехоплення партії контрабанди розлючені бойовики ще кілька разів відкривали вогонь по українських бійцях. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Європейський Союз подовжив економічні санкції проти Росії ще на півроку. Про це повідомив президент Ради ЄС Дональд Туск на своїй сторінці у Твіттері. Вони діятимуть, допоки Москва не виконає мінські домовленості. Економічні санкції проти Росії Брюссель запровадив у 2014-му як відповідь на окупацію Криму і російську агресію на Донбасі. У модульному містечку для переселенців у Кам'янському на Дніпропетровщині під час пожежі загинула дитина. Коли полум'я охопило один із будиночків, в ньому було четверо малих дітей без дорослих. Трьом вдалося врятуватися. Дворічний хлопчик помер. Його рятувальники знайшли під уламками стіни меблів. За попередньою версією, причиною займання стали або несправні електродроти, або залишений без нагляду електроприлад. Обставини смерті дитини з'ясовує поліція. У Кропивницькому взяли під варту Олену Добродій. Це жінка, яку підозрюють у вбивстві власної доньки. І заарештували на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаю, тіло 12-річної Каті Добродій виявили 3 дні тому. Доти її 5 днів шукали поліцейські і місцеві жителі. Зрештою, школярку знайшли мертвою з травмою голови. Слідчі кажуть, у них є відео з камери спостереження. На кадрах видно машину Олени Добродій неподалік місця, де виявили тіло. Відомо, що останніми роками жінка страждала на психічні розлади.
Понад 200 вантажівок застрягли на кордоні з Румунією. На пункті пропуску Порубне у Чернівецькій області утворилися кілометрові черги. Усе через повільну роботу митників сусідньої держави. Водії роздратовані, кажуть, сусіди начебто отримали директиву пропускати не більше 30 автомобілів за добу. Тож чекати на кордоні водіям доводиться по кілька днів. Для тих, хто перевозить продукти, це проблема. Натомість легковики і туристичні автобуси курсують у звичному режимі. Я в Грецію їду, і от я вже стою со вчорашнього дня в час приїхав. Сьогодні вже час, ровно стою 24 часа. Ми практично не моємося і не їдимо. Їдимо колбасу, що це суху, як би правильно сказати. От тут постійно черги, черги, черги. Їдеш день-два, а 5 днів у черзі стоїш. Що туди, що відти? Наші пропускають, румини немає. І тепер зробили так, скільки румини беруть, стільки наші беруть. І виходить, стоїть сторони черга. Децентралізація схожа на пограбування. Дитячу музичну школу в одному з селищ Черкаської області обчистили в прямому сенсі цього слова. Вивезли все – від музичних інструментів до меблів. Чому зробив це районний відділ культури. За що покарана дітвора, з'ясовували наші кореспонденти. Голос співає, ручка працює. Прошу, і... Урок сольфеджу у сільській музичній школі. Не кожна міська може похвалитися такою кількістю учнів, кажуть викладачі. Зараз їх тут 64, хоча зовсім недавно було вдвічі менше. Зміни почалися, коли селище Ярки стало центром об'єднаної громади. І школа вийшла з-під опіки Катеринопільського районного відділу культури. Щоправда, місяць тому колишні шефи нагадали про себе. Все вигружали, все забирали. Все буквально, все. Я думала, хоч вішалку тут оставлять, в мене була. От, забрали вішалку. Так районний відділ культури забрав майно, яке значилося у них на балансі. Інструменти, меблі і решту довелося заново збирати кілька тижнів усією громадою. Зараз вже розжилися цимбалами, бандурою, двома баянами і трьома піаніно. Інна подарувала старий акордіон сина. Він вчиться тут уже 4 роки. Важко вийти з такої ситуації, коли... Так неочікувано. Для мене це було шоком, але вже все трошки наладилось. Директор школи розповідає, такому демаршу з боку відділу культури колектив не здивувався. З кінця вересня район двічі надсилав повідомлення про те, що має намір забрати все майно. Я начальника відділу культури просила хоча б, щоб залишили інструменти до кінця грудня, щоб ми могли хоч до канікул позайматися. Було в нас 7 фортепіано. Забрали, було 4 баяни, акордіон, це все було забрано. Усі інструменти і меблі передали у музичну школу Катеринопілля, запевняють у районному відділу культури. Адже це майно перебуває у них на балансі. А про те, що музичні інструменти у Ярках теж потрібні, кажуть, нічого не знають. У них, звичайно, це прохання, пропозиція, прохання. Це питання могло бути вирішене в їхню користь. В листах вони відповіді, реакції ніякої немає, що вони потребують цих інструментів. Продовжувати сварки з чиновниками сенсу немає, впевнені в музичній школі. Необхідні інструменти закуплять наступного року. Гроші на це у бюджеті об'єднаної громади вже закладені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Поліція продовжує обшуки у справі фейкових поліцейських, затриманих напередодні. За словами голови Нацполіції Сергія Князєва, їх уже провели майже 30. Нагадаю, цієї осені на Житомирщині розбійники, переодягнені правоохоронцями, розстріляли автомобіль підприємця. Той саме повертався з ювелірними виробами з виставки у Києві. Напередодні псевдополіцейських затримали під час спроби скоїти черговий злочин. Було прийнято рішення, щоб зберегти життя громадян, затримати при підході під час наміру їх вчинити послідуючий розбійний напад. До війни вони проживали в Донецькій області. Ми вилучили речові докази, які нам допоможуть в розслідуванні не тільки зазначених мною правопорушень, але й інших, за якими їх підозрюємо. Лисиця в Курнику по-закарпатськи. Землями місцевого заповідника, в якому живуть рідкісні тварини, вже багато років розпоряджаються мисливці. Про масове браконьєрство знають і районні чиновники, і лісівники, і активісти. Але вдіяти нічого не можуть. Чому? Розбиралися наші кореспонденти.
Карпатський біосферний заповідник – найбільший природоохоронний центр України. У 2009 році без будь-яких погоджень з владою Рахівського району облрада передала майже 2000 гектарів земель у користування товариству мисливців і рибалок «Грінвуд» в оренду на 25 років. Землі Карпатського біосферного заповідника надані товариству «Грінвуд» незаконно. І тому ми звернулися відмінити це рішення, оскільки будь-яке полювання – мисливське господарювання на природно-заповідних землях є незаконним. І поки районні чиновники домагаються скасування цього рішення, у заповіднику ось уже 8 років орудують браконьєри, стверджують активісти. У 2015 році зафіксовано було, де голова товариства і заступника цього Шемоту і Шіліка було зловлено на браконьєрстві з незаконною зброєю і упольовано дика козуля. І по сьогодні справа не пішла в суд чомусь. Факти незаконного полювання не раз фіксували і лісники, але в обласному управлінні лісового господарства їх ігнорують. Не поспішають повертати свої землі і в самому заповіднику. Кажуть, серйозних порушень з боку мисливців не зафіксували. Були, по-перше, самовільні рубки. Браконьєрство – це один випадок був, ну і самовільні рубки були. Причину такої лояльності пояснюють активісти. Причина в тому, що, по-перше, керівництво ТМР «Грін», заступник керівника, є такий Шемот Василь Миколаївич, є племінником директора рибака, і разом із тим начальник природонаукового відділення. Тобто це говорить про те, що ТМР «Грінвуд» і директор Карпатського біосферного заповідника «Рибак» є у змові. Скасувати рішення обласних депутатів і визнати недійсним договір з товариством «Грінвуд» в обласній прокуратурі намагалися ще у 2010 році. Але Київський господарський суд у позові відмовив. Напередодні в прокуратурі відкрили нове кримінальне провадження. Йдеться про ймовірну службову недбалість, яка допущена окремими особами, яких ми зараз встановлюємо, що призвело до того, що на даний час це товариство використовує мисливські угіддя, не сплачуючи при цьому кошти. Про яку саме суму йдеться, поки що невідомо, як і те, чи може це стати підставою для повернення заповідних угідь. Катерина Сирокова, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Книготерапію практикують у Дніпрі. В обласній лікарні імені Мечникова щороку лікують близько 40 тисяч пацієнтів з усієї Дніпропетровщини. На лікарняному ліжку їм доводиться проводити місяці. І от, аби час минав швидше, започаткували буккросинг. На поличках уже стоять перші 300 книжок. Медики кажуть, читання допомагає у зціленні. Як? Давайте подивимося. Бібліотеку в обласній лікарні імені Мечникова розташували в холі хірургічного корпусу. До буккросингу підійшли творчо. Полиці оформили у формі великих літер. Ними сформували слово «read» англійською «читати». Список літератури вивчає Любов Сергіївна. Сергій Анатолійович вручив книгу «Почитати Кобзар». Він знає, що я артистка, я дуже люблю читати і Кобзаря. Я можу і вам прочитати Кобзаря. А це я взяла Галіна, це про оперну співачку. Умови буккросингу дуже прості. Візьми книгу і поклади натомість свою. Ольга Олександрівна так і планує зробити. В лікарні вже 4 дні, готується до операції. З дому з собою прихопила детектив. Його хоче залишити тут. З полички взяла почитати Гоголя. Я так увлікаюсь, я читаю, нічого не слышу. Це допомагає ось тут, ну, от в ожиданні. Я, наприклад, жду операцію. Мені допомагає, щоб мені мислі всякі від мене уходили. Такі, знаєте, грустні. Головний лікар Сергій Риженко з власної бібліотеки приніс книгу про те, як лікували поранених під час Другої світової. Говорить, уже незабаром поповнить стелажі новою. Її планують видати наступного року. У ній медики обласної клінічної лікарні імені Мечникова описали увесь свій досвід лікування поранених. З перших днів війни на сході лікарня, де приймали лише цивільних, перетворилася на військовий шпиталь. Тут врятували життя більш ніж 2000 військовослужбовців. С опыта лечения тысяч раненых здесь, в этих стенах больницы Мечникова, которая даст возможность нашим отечественным врачам учиться вот новой медицине, медицине будущего, медицине, которая завтра уже должна быть в Украине, как в больнице Мечникова. Это, конечно же, быстрее усилит их путь к выздоровлению. И я считаю, что именно книга дают возможность отвлечься, дают возможность сделать такой тренинг, который поможет человеку быстрее выздороветь. Лікарняний куточок для буккросингу вже має перші 300 книжок. На всі смаки тут і художня, і наукова література.
Ольга Требинська, Олена Мандалюк, Євген Кодинцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Американські винищувачі здійснили попереджувальні постріли у бік російських Су-25. Ті увійшли в повітряний простір над Сирією, що його контролює міжнародна коаліція на чолі зі США. Зустріч у небі тривала близько 40 хвилин, перш ніж російські літаки покинули зону деескалації. У Франції поїзд врізався в шкільний автобус. Сталося це на залізничному переїзді в департаменті Східній Піренеї. Загинуло щонайменше четверо дітей і ще кілька поранені. Автобус перевозив учнів коледжу міста Міас. Після зіткнення його розірвало на дві частини. Пасажири поїзда не постраждали. Причина аварії наразі невідомі. Ми не бачили, як усе сталося, але добре усе чули, адже були лише за кілометр від місця аварії. Спочатку хтось несподівано посигналив, можливо, попереджав, а потім прогримів потужний вибух. Для нас це стало глибоким шоком. Свідомо споживати, відмовитися від пластикових пакувань і жити в гармонії з довкіллям вчать у центрі «Нуль відходів» у середмісті Парижа. І як зробити перший крок на зустріч новій екофілософії, розкаже Аліса Орлова. У Парижі, за кілька кроків від базиліки Сакрекер, у самому серці Монмартра людей вчать змінювати світ на краще. У центрі Zero Waste, англійською «Нуль відходів», розкажуть, як жити так, щоб не залишати після себе жодного грама сміття. Ми вчимо людей споживати менше одноразових товарів та упаковок, які негативно впливають на довкілля. На власному прикладі хочемо показати, що можна використовувати багаторазові товари та контейнери і почуватися не менш комфортно. Zero Waste – це не просто термін, а екологічна філософія. Головна її ідея – відмови від бездумного споживання. Ні звалищам, ні сміттєвим контейнерам, ні залежності від пластика та одноразової тари – гасла послідовників такого способу життя. Натомість хай живе здорова планета, люди, тварини і рослини. Замінити пластикові пляшки з водою багаторазовими, металевими або скляними – це перший базовий крок. Перешити стару спідницю на килимок, приготувати власноруч натуральний шампунь без сульфатів та відвідати супермаркет, не використавши жодного пакета, навчають тамтешні викладачі. Крім того, у центрі представлений величезний спектр товарів – від саморобного мила до кулінарних книжок, які стануть у пригоді тому, хто робить перші кроки на зустріч новій екофілософії. Ми хочемо навчити людей практичних методів скорочення непотребу, щоб вони згодом стали автономними і не потребували наших порад. Ми маємо допомогти їм позбавитися цієї споживацької залежності, що породжує тонни сміття. У 2017 році кількість відходів на одного жителя Парижа становила приблизно півтонни. До 2020-го місцева влада має намір скоротити цей показник щонайменше на 17 кілограмів. І саме подібні центри та їх послуги можуть посприяти цій місії. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Святковий шніцель та різдвяна рибка мешканці лондонського зоопарку отримали подарунки. Левиці ласощі подали в яскраво загорнутій коробці, а віслюки свій обід їли зі святкового мішка, перев'язаного червоною стрічкою. Натомість мавпенята шукали пундики у традиційних подарункових шкарпетках. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі. We'll be right back.